Вітаю, ви на каналі Rovo, магазин інструментів. У нас на обзорі дриль, ударна торгової марки Vitals, артикул ET1380HL. Поставляється в картонній коробці. Комплектація: допоміжна рукоятка, обмежувач глибини сверління, сама дриль, вугільні щітки, інструкція і гарантійний талон. На рукоятці гумова накладка. Має два режими – сверління і сверління з ударом. Є реверс, кнопка фіксатор включення, механічний регулятор частоти обертів шпинделя. Патрон швидкозатисний, діаметром 13 мм. Додаткова рукоятка вдягається без проблем і фіксується в зручне для вас положення. Потужність 800 Вт. Частота холостого ходу до 2700 обертів хвилину. Дана модель оснащена 4 підшипниками, що значно збільшують термін експлуатації. Приступаємо до тестування. Дошка. Сверлимо. Метал товщиною 2,73 мм. Придбати даний інструмент можна по посилці, що буде під відео. Підписуйтесь, ставте лайки, вибирайте якісні інструменти і до зустрічі!